Катерина та Андрій Головатюки приїхали з Городка. У місцевій школі обидвоє викладають інформатику. 10 місяців тому молоді люди побралися, до воркшопу зголосилися задля досвіду. Нам цікаво подивитися, як можна виходити з якихось конфліктів, з якихось таких ситуацій проблемних, з вигодою для нас обох. У молодій родині сварок майже не було. Сварки, не знаю, напевно, конфлікти, якісь суперечки, сварок таких серйозних у нас не було ніколи. Катерина розповідає, що таке насильство, знає не з чуток. По сусідству проживає сім'я, де дорослий син знущається над батьками. Ми там часто навіть приходимо допомагати, бували, що і поліцію викликали, також ми з таким стикалися. Людям, що опинилися у скруті, у Хмельницькому сприяють в обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Майже 11 років його очолює Алла Андрійчак. Замість терміну «жертва» вона воліє казати «людина, яка потерпає від насильства». Єдині реально люди, які страждають від насильства в сім'ї і які завжди опиняються в ситуації такій втраченій, тобто ситуації складні – це діти. За словами Алли Андрійчак, історії, що закінчилися не крахом сім'ї, з її практики – третина від усіх. Часто насилля спричиняють пиятика або наркотична чи ігрова залежності, каже інспекторка зі зв'язків із громадськістю патрульної поліції Алла Стрімбіцька. У січні цьогоріч за статтею «Вчинення насильства у сім'ї» в обласному центрі було притягнуто до відповідальності 23 містян. Насправді у нас в 5 разів більше викликів по насильству в сім'ї, ніж ми притягнули до відповідальності. Чому це відбувається? Тому що, наприклад, чоловік здійснює якісь фізичні дії по відношенню до жінки, вона викликає поліцію. Коли ми приїжджаємо, вона каже, зробіть щось з ним, але я писати заяву не буду. Таку картину не раз спостерігала і Алла Андрійчак. Вона переконана, насильство можна припинити лише тоді, коли жертва буде просити не захистити її, а допомогти. І усі рішення прийматиме сама. Звертаються саме з того, щоб захистити. Ось, зробіть йому щось, заберіть його, посадіть. Коли дізнаються, що можна тільки самі себе спасти, то інколи є супротив. У нас відбулися зміни у законодавстві, тепер це вже буде вважатися вчинення насильських дій у сім'ї не адміністративне правопорушення, а кримінальний злочин. Закон ще не вступив в дію, зміною законодавства, все ж таки, коли це буде кримінальна відповідальність, то ми побачимо іншу статистику, вона зменшиться. Тим часом психолог Ірина Шварц переконує, головний рецепт сімейного щастя у якісній комунікації та довірі. Якщо ми бажаємо якихось гарних стосунків, щасливих стосунків, ми маємо над ним працювати. Свій секрет мають і Андрій з Катериною. Деколи треба потерпіти, а деколи треба і сказати, що ти робиш не так і старайся робити по-іншому. Терпіння – це одне, але найбільше я вважаю, що треба казати, якщо тобі щось не подобається, не накопичувати це в собі. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.